неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі – 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Куди поділись пільги? На гарячу лінію народного контролю звернулась мешканка Дрогобича, вулиці Володимира Великого, 58. Пенсіонерка попросила розібратись з нарахуванням пільг на послуги водопостачання. Адже останнім часом в платіжці з'явилась набагато більша сума, аніж до того. Мені прийшло платити за счет пільг 15% більше. Коли я подивилася, що ті, що не мають пільг, то не збільшено їм тарифи. А чому мені за рахунок? І я хочу вияснити, чи законно вони то зробили. На якій підставі мені збільшили платіж? Жінка повідомила журналістам народного контролю, що користується пільгами члена сім'ї загиблого ветерана війни. Зменшення тарифу на оплату комунальних послуг давало можливість зекономити трохи грошей та купити ліки і їжу. Тепер, за словами пані Ганни, з фінансами стало зовсім скрутно. Більше того, отримати роз'яснення з приводу збільшеного тарифу на воду в міських структурах жінці не вдалося. Я з цією справою звернулася на передачу народного контролю, щоб розібратися з ту справу. За поясненням, журналісти народного контролю звернулись до керівника відділу праці та соцзахисту населення Тетяни Гриці. Чиновниця пояснює, що вся справа в новій постанові Кабінету міністрів України, підписану паном Яценюком, щодо скорочення лімітів споживання водопостачання. Постанова Кабінету міністрів від 6 серпня 2014 року номер 409, де ще з 1 жовтня існують основні норми на водопостачання. На водопостачання тепер є 4 кубометри води на одну особу на місяць за відсутності централізованого постачання гарячої води. На прохання журналістів народного контролю пані Гриця прокоментувала ситуацію із зростанням ціни на воду для мешканки Володимира Великого, 58, квартири 54. Пані Марич, вона користується пільгою, і в неї є норма 4 метри кубічні на воду. Своє завдання народний контроль виконав. Роз'яснив мешканці всі деталі користування пільгами на воду та всю необхідну інформацію. Якщо ви опинились в подібній ситуації і не можете отримати детальних коментарів від чиновників та комунальників, можете розраховувати на допомогу від народного контролю. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиж, народний контроль, Дрогобичина.